прийшла на поміч і самотужки знешкодила дебошира. У Дніпрі 18-річна курсантка затримала чоловіка, який кидався з арматурою на людей та трощив автівки. Як їй вдалося вгамувати нападника та чи матиме нагороду юна поліціянтка, дивіться в наступному сюжеті. Лягай! Лягай! Працює поліція! Ноги в сторону! Руки в сторону до оголонями до гори! Руку до мене! Другу руку до мене! Вас затримано! Курсантка Яна показує, як нещодавно вона затримала дебошира у Дніпрі. Він кидався на людей, погрожував, ходив з арматурою, а потім вибіг на проїжджу частину та пошкоджив машину. Тоді, згадує Яна, вона поверталася додому з практики, коли раптом переляканий мешканець підбіг до неї і попросив про допомогу. Вона ж зателефонувала до поліції і, щоб не гаяти часу, сама провела затримання. Провела поверхневу перевірку для своєї безпеки, а також опитування особи. Усю інформацію та самого дебошира дівчина передала поліціянтам, щойно ті під'їхали. До Яни підійшла патрульна. Я представилась і показала своє посвідчення. Також здивувалась, побачила, що там написано «курсант». Сказала дякую мені. Теж вдячний та радіє успіхам своєї студентки і викладач Артем Плахотний. Він каже, затриманню в університеті навчають з першого курсу, тому не здивований. Але вона дуже вчинила сміливий вчинок, дуже хоробрий вчинок, оскільки затримання відбувалося одноосібно. Взагалі затримання відбувається, як із практики, це два або три особи. Це є певна гордість якби викладачів, коли ти приходиш, чомусь навчаєш і потім бачиш такий дійсно результат. За цей результат Яна тепер отримає відзнаку, коли після літніх канікул повернеться до навчання, додає викладач. Та дівчина каже, для неї нагорода не головне. У будь-якому разі б діяла як справжня поліціянтка. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».